Мої вітання. В Україні побутує думка, що гроші заробляють бізнесмени та олігархи, в той час як більшість громадян отримують зарплату на підприємствах та живуть за рахунок сплачених податків. Як щодо людей творчості? Наскільки реально забезпечити себе матеріальними благами власним талантом? Сьогодні в програмі «Один на один» ми поспілкуємося з фронтменом відомого гурту «Моторола» Сергієм Присяжним і спробуємо оцінити становище українського шоу-бізнесу. Мої вітання. Доброго дня всім. Пане Сергію, от одразу почнемо. Така цікава цитата на сайті, на сторінці Вікіпедії. «Довгий час був антисоціальним, не сплачував податки». От скажіть, будь ласка, це була громадська позиція стосовно певної влади, чи це було глибоке філософське переконання, яке от якби побудоване і фундаментально супроводжує вас життя постійно? Я визнаю, да, що ця фраза належить саме мені. Я писав деякі частини цієї статті в Вікіпедію, і відповідно я це робив свідомо. Але мова йде про той період життя, коли про філософію, в принципі, не варто і говорити. Це була не те, що моя позиція, зважена, скажімо так, по відношенню до суспільства. Це, скажімо так, можна пояснити. Да, так можна пояснити мій стан в суспільстві в ті часи. Це були 90-ті роки. Країна була в такому стані, що дуже важко було визначати соціальні, скажімо, взаємостосунки. І тому на той час я не працював, на той час я суто займався творчістю. Відповідно, я знову ж таки віддаю собі, іншим словом кажучи, отчет, що від мене в суспільстві на той час нічого не залежало. Тому я можу так говорити. На сьогоднішній день ситуація змінилася. Я так думаю, вона змінилася, так підозрюю, з 2004 року, можливо, тому що я знаю, що ви приймали активну участь у Помаранчевій революції, маю на увазі, що разом виступали з гуртах і підтримували той весь дух Майдану, який був ще у 2004-му. Принаймні, так знову ж таки говорить Вікіпедія. Можна, да. Можна сказати, що громадська позиція вже стала вимальовуватися так активно. Ви народились у російськомовній сім'ї, проте гурт «Моторола» певного часу, от знову ж таки сказано про те, що визначились з тим, що всі пісні будуть україномовними. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви їздите з концертами по різним містам, по різним регіонам України, а чи існує взагалі мовна проблема? Чи існує якесь різне ставлення до вашої творчості? От як зі сцени це можна оцінити? Зі сцени дуже важко оцінити. Чому? Тому що все ж таки реакція слухачів, які приходять на концерти, дуже важко визначитись з цими тонкощами, мовні бар'єри і таке інше. Я, наприклад, помічав, що в деяких областях нашої країни є люди, які сприймають україномовні пісні, україномовні тексти, взагалі україномовність сприймають як дещо второсортне. Тобто є така ситуація, є така проблема, вона існувала і давно. В принципі, ця проблема, вона була створена ще в радянські часи. Є такий відомий факт, що в 70-ті роки викладачам російської мови платили зарплатню на 20% більше, ніж викладачам української мови. Тобто була така ситуація безпосередньо в нашій країні. Навіть я пам'ятаю, що коли я навчався в невеликому містечку, в якому існувала одна російськомовна школа, я там навчався, і в нас вважалося, що всі ті, хто навчається в україномовних школах, вони, умовно кажучи, бики або рагулі, як прийнято казати. Да? Тобто, при тому, що ми були діти, ми не могли свідомо це робити. Да? Тобто була створена така інформаційна ситуація в країні, що покоління зростали вже закодованими з цією проблемою. А на сьогоднішній день ми просто пожинаємо плоди. Я вам скажу, що ця проблема не тільки для Хмельницької області, а навіть у Рівному. Така також була певна ситуація. Я вважаю, що ця проблема на рівні всієї країни. Але наразі, аналізуючи 2014 рік, гаразд, якщо не зі сцени, то, можливо, просто у спілкуванні з різними людьми, з різними друзями, з різних міст. Ота політична ситуація, точніше, політики на цьому акцентують увагу, там друга мова і так далі. Є проблема чи ні? Скажіть, будь ласка.
Чи це штучно? Просто... Я можу сказати, що є проблема, але вона не таких масштабів, про які нам говорять деякі депутати, скажімо так. Тобто це не ключова проблема. Фронтмен Сергій Присяжний. Фронтмен, да, я перепрошую. Не маючи музичної освіти, десь колись взяв гітару. От, потім, взагалі мріючи, наскільки мені відомо, про ударні. От, пізніше... Почав з ударних, між іншим. Да, так да. От, почав співати з 2000 року, але разом з тим, коли це відбулося? Коли ви відчули, що музика, рок, напевно? Я пам'ятаю цей момент. І як ви відчули, що десь щось тут не те? Десь щось здьорнулося, що оце ваше? Пам'ятаю цей момент. Це було ще в 80-х роках. Я, як я вже казав, народився в сім'ї військовослужбовців і, відповідно, весь вільний час я проводив в батька в військовій частині. Тобто там було цікаво, батько мій офіцер спецназу військового, там був шикарний спортзал, і от я ходив туди і тренувався ще з 3-го, по-моєму, класу. І в один день я проходив біля клубу військового, і я побачив через вікно, як там якийсь там місцевий військовий аматорський колектив, підключали гітари, барабани і створювали там якусь музику. Я почав заходити туди, і от, власне, тоді був оцей перелом. Тобто до того часу я бачив себе в майбутньому військовим, бачив себе, скажімо так, захисником вітчизни, умовно кажучи. От. А після того, як я от познайомився з хлопцями, які займалися там музикою, я для себе навіть не вирішив, я відчув, що для мене це мені приносить набагато більше задоволення. Як складалася доля далі? А далі був перший колектив аматорський, шкільний ще. От, тобто я ще в сьомому класі я вперше вийшов на велику сцену, в залі було близько 600 людей, от, і от я тоді відчув цей перший кайф знаходження на сцені, і це був, мабуть, що такий, знаєте, як кажуть, перший наркотик, він найулюбленіший у світі. От, власне, тоді я захворів на цю хворобу, і до сих пір мене не може ніяк попустити. Ну, але разом з тим, ви тоді, от тоді про сьомий клас, коли ми говоримо в часі, то ви все рівно планували, можливо, якісь були інші уподобання, чи вже тоді на музику як переключились, так і все? Я інститут, можливо, Ні. Я в такому середовищі зростав, що по великому рахунку я про майбутнє та й не думав. Я собі там чекав, що мені батьки почнуть вказувати, куди мені йти. Але тоді почався розвал Радянського Союзу, руйнувалася країна, і відповідно всі ті стосунки, зв'язки, вони так само всі рухнули. Не було грошей, не було перспектив, не було майбутнього. І от таким в такому середовищі я для себе визначився, що вже на той час я вже грав на гітарі, і мені це подобалося. І я собі думав, що якось я протягну в цьому житті. Отак. У 1995 році гурт «Моторола» вперше потужно засвітився на «Червоній руті», підкоривши, напевно, «Червону руту». Скажіть, а як, наскільки складно було у ті лихі буремні 90-ті, про які вже частково щойно згадували? Як було вижити? Тобто мається на увазі, що музика – це добре, улюблене заняття для душі – це, звичайно, класно, але жити за щось вже потрібно було. Тим паче 90-ті роки всі добре пам'ятають. Да. Зараз такий дуже є популярний в Фейсбуці мем, що це були 90-ті, ми виживали як могли, знаєте. Отак, в принципі, і ми. Я тоді вже працював на одному з підприємств міста Хмельницького торгівельним представником, і в мене регіон був Москва, Іваново, Рязань. Тобто я в кожні там два тижні виїжджав в відрядження. Ну і таким чином заробляв собі на життя, а от зустрів хлопців, вони сказали, о, ти знаєш, а ми вже збираємося на репетиції, от у нас скоро буде концерт, я кидаю роботу, і от почав займатися музикою. Там вже були якісь підробітки, але вже з того часу я чітко собі визначив, що
Незважаючи ні на що, я буду бити в ту точку і все одно колись воно стрельне. Ну, але все рівно, десь на якихось вечірках, напевно, десь хтось щось вам не пропонував, чи більше все-таки репетиції, більше все-таки приділялася увага творчості і саморозвитком гурту? Це були виключно репетиції, виступів було дуже мало. Більше того, на той час і прикладів та й не було. По великому рахунку, воно все тоді і починалося. Я, наприклад, абсолютно впевнений, що україномовна рок-музика почалася, умовно кажучи, в 89-му році з першою «Червоною рутою». Брати Гадюкіни, да. І, там було багато колективів, які на той час були, як діти. Тому що, це було настільки аматорство, це було настільки... в авангарді, що якщо зараз я знаходжу ті старі записи, включаю, мені смішно, тому що це як дитинство. І власне, на нашу добу так само випало пробивати. Нам не було на кого рівнятися, нам не було з кого брати приклад. І таким чином, ми самі шукали, і просто, я не знаю, допоміг нам Бог, що ми не на якомусь етапі не покидали ті гітари, не плюнули і не пішли хто куди. В принципі, дуже багато колективів на той час так само і зробили. Скажіть, але ваші улюблені гурти західні, які були? Ваш смак музичний формував хто? Особисто мені з самого дитинства дуже подобалися австралійці AC/DC. Тобто це, знаєте, так само, як перше кохання, в мене така улюблена команда. А вже потім мені дуже сподобалася музика в стилі гранж. Це і Faith No More, це Soundgarden, це і Stone Temple Pilots, це Alice in Chains. І от вся та доба альтернативної рок-музики, яка почалася в 90-ті роки, дуже мені сподобалося. А потім, коли я почув в 95-му році альбом групи Faith No More, я вирішив, що це власне є справжня музика, а все решта то. Пам'ятаєте той концерт у 1999 році, де на одній сцені грали з зубрами рок-музики гуртом Металіка? Я пам'ятаю, да. Я до сих пір не можу прийти до тями і абсолютно відверто кажу, що адекватно сприйняти те, що сталося в 99-му році, ми не могли і, мабуть, не зможемо, тому що це було як, я не знаю, як приїхали прилетіли якісь інопланетяне, умовно кажучи, тому що це дуже важко скласти докупи. Вчора це рок-ідоли, рок-боги, а сьогодні ми з ними на одній сцені, при тому, що перед нами виступала американська група Monster Magnet, потім ми, потім Металіка. Це був шок, від якого, між іншим, ми дуже довго відходили. Це воно збоку так виглядає смішно, а це був страшенний стрес для нас. Це було дуже страшно. Питання таке, як до автора композицій, взагалі, як до творчої людини. От як відбувається взагалі процес створення композиції Мотороли? Можливо, навіть як він відбувався? Це десь ідув, десь щось побачив, десь погода, десь якась емоція, десь, можливо, переживання, десь, можливо, сидів в барі з кимось, спілкувався, і тут щось проскочило, чи, можливо, як відбувалася співпраця з авторами слів? Мінялось, не мінялось? Взагалі, як відбувається от створення композиції вашого гурту? Звичайно, музичний твір, в нашому випадку, це відображення, в принципі, внутрішнього світу автора. Це не секрет. Не можна сказати, що, наприклад, я десь щось почув і вирішив щось написати. Ні, воно народжується і стукається ізнутрі, як то кажуть, само. Це не запрограмоване. Як каже Віктор Придувалов, є такий кліпмейкер, дуже відомий в Україні. Він каже, що це тобі приходить зверху, тобі головне не розпліскати і віддати. Тобто не лізь в Божий промисел, як то кажуть. Таким десь боком і народжується в нас. При тому, що кожен раз по-різному. Тобто деколи в мене виникає якась музична така форма, якийсь музичний фрагмент. Деколи я беру папір, пензлик, починаю малювати якісь тексти,
Хоча я, в принципі, визнаю, що я не є текстовиком в стандартному розумінні цього. Але деколи от в попередньому альбомі декілька пісень є такі, що я написав сам. Так от, власне, я хочу тут і звернути, заакцентувати увагу глядачів, що на відміну від того, що багато, звичайно, є пісень, які присвячені темі кохання, але разом з тим багато є таких композицій, які відрізняють, ну, особисто для мене, таким філософським підтекстом і таким от більше, ну, якимось роздумами. То мені, наприклад, Моторола в цьому ставленні, стосунку трошки відрізняється від решти популярних гуртів. От то і цікавить, як воно береться. Ну, тут ще можна сказати про декількох авторів, які співпрацюють з групою Моторола. Це перш за все Тома Приймак, завдяки якій народилася пісня під назвою «Восьмий колір». Це її текст виключно, моя музика. І так само дуже прикольна історія. Спочатку був текст, який провалявся в мене в гітарному кейсі десь півроку. А потім десь якимось, я не знаю, відчув, що його треба поколупати. І при тому, що я, по-моєму, в потягу їхав, сам в купе, в мене була акустична гітара з собою, і от поки їхав в потягу, написав музику. Отак народилася ця пісня. Хоча, деколи, наприклад, ті самі тексти, які там приносила нам Тома, я не до кінця розумію. Тобто, все ж таки, це якась внутрішня думка автора. Моя була в тому випадку задача максимально правильно передати слухачеві. Да? От. Декілька пісень, які я написав, вони, в принципі, можна сказати, що вони такого соціального напрямку, все ж таки. Тобто, пісня, наприклад, попереднього альбому «Я не бачу кольорових снів», і завдяки, в принципі, цій пісні і назва альбому «Кольорові сни». Я її написав ще років 10 тому, вона в мене в загашнику лежала. Це, ну, от моє сприйняття суспільства, скажімо так. От. Зараз ми співпрацюємо з новим автором, це Володимир Сукачов, лідер хмельницького колективу під назвою «Містифікатори». Геніальні тексти пише, от ми зараз пробуємо з ним співпрацювати, і, в принципі, в нас виходить, можна сказати, що ця співпраця продуктивна. Декілька пісень вже зараз з'являються з його текстами. По-різному, все по-різному. Дуже важко описати. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, на Заході деякі виконавці, записавши один-єдиний сингл, можуть жити за рахунок авторського роялті все своє життя. Як на рахунок авторського роялті у нас в Україні? В принципі, наскільки мені відомо, закони і супровідні документи прийняті і так далі. На вашу думку, чи можливо жити виконавцю або автору пісень, автору музики, в даному випадку, за рахунок роялті? Теоретично, да. Враховуючи кількість людей, які мешкають на території України, теоретично, да. Практично. От ви працюєте на телебаченні, ви знаєтесь на тому, що телебачення і радіо сплачують певний відсоток в організації, які керують правами авторів. Тобто це на законному рівні давно вже прийнято, і це ніхто не відміняв. І ті гроші йдуть, скажімо, в ті організації, які займаються збором тих грошей і розподілом. Останні декілька років я, наприклад, я не отримую роялті, тому що ці гроші десь зникають. Існують певні проблеми, які, в принципі, можна назвати і корупційні проблеми, і взагалі недосконалість законодавства. Але я свято вірю в те, що настане час, коли в цій країні можливо буде говорити про те, що закон все ж таки перемагає. І от, власне, в тому випадку, я думаю, що виконавці зможуть підтримувати хоча б свій якийсь певний життєвий рівень за рахунок відрахувань роялті, так званих. Тому що давайте на проблему цю глянемо трошки з іншої сторони, оскільки ви були директором державної радіостанції 4 роки з 2009 до 2013 року, і якщо зважити на те, що радіостанція живе за рахунок реклами, відповідно, певний відсоток має платити того роялті. І, ну, звичайно, що потрібно платити, ротувати у себе в ефірі хітових виконавців, то чи не складається така ситуація, що просто сплачувати, ну, легальним, чистим шляхом вийде, що радіостанції просто українські будуть працювати собі в збиток? Чи досконале це законодавство? Чи не бачили ви якісь дірки, які, можливо, якимось чином змінити, щоб, можливо, якісь дати преференції, ну, хоча б на початках? Звичайно, вдосконалених, ну, ідеальних законів нема, от, але є таке поняття, як закон прецеденту. Це говорить про те, що створюється закон, починається тотальне виконання цього закону,
І за деякий час аналізується цей закон. Знаходяться певні бреші, ці дюри, потім вносяться поправки, і воно починає працювати так, як має працювати. На сьогоднішній день жодне законодавство по роялті не працює в повному обсязі. Чому? Тому що, наскільки я знаю, існують такі варіанти, коли, наприклад, та сама радіостанція, яка вважається комерційна, замість того, щоб сплачувати певний відсоток, зафіксований в законодавстві, вони їдуть до керівництва компанії, яка займається збором цих грошей, і між собою домовляються на певний відсоток. Тобто йдуть так звані договорняки, внаслідок якого довольна радіостанція, тому що сплачує менше, довольна компанія, яка збирає гроші, тому що в принципі вона отримує свій відсоток, бюджет країни не отримує нічого, так само не отримує і автор. Чому? Тому що контролювати ці всі фінансові потоки поки що на сьогоднішній день неможливо. Скажіть, будь ласка, хто може нині потрапити до шоу-бізнесу? Люди виключно, які можуть знайти собі спонсора, чи не обов'язково, як ви гадаєте? Не існує. Я вважаю, що не існує чіткої моделі, як потрапляти в шоу-бізнес. Чому? Тому що, якби це було як раніше, знаєте, там вчився в школі, потім закінчив інститут, отримав інженера спеціальність, пішов працювати на завод. З шоу-бізнесу такого не працює, тому що є дуже багато факторів, дуже багато складових, завдяки яким виконавець може стати зіркою. Ні, ну я маю на увазі просто, що от коли дивишся більшість там, наприклад, музичних українських радіоканалів, телеканалів, то складається таке враження, ну настільки, от особливо за останній час, це все комерціоналізувалося, ну що просто рок десь залишається, хоча він є, і ми всі про це прекрасно знаємо, але ну, є так звані співаки однодневки, там, я не знаю, як це правильно назвати, але ну чому? В той час, як багато є цікавих гуртів, які залишаються десь в тіні, і вони не можуть пробитися. Тобто моє питання стосується от саме цього моменту. Чи є у них перспектива, чи є у них майбутнє? Я можу... Ну, тому що якщо на Заході, то це зрозуміло. Хороший гурт шукає собі продюсера, продюсер говорить, що робити, він вкладає в нього кошти і пішло-поїхало. А тут? Тут, в принципі, ну, основні засади цього напрямку, в принципі, такі самі. Тобто, якщо ти цікавий, якщо тебе є сенс показувати глядачеві і крутити твою музику слухачеві, то знайдеться людина, яка буде, скажімо, займатися цим проєктом і грамотно його продавати. В принципі, таке працює. Але ну, один випадок з тисячі, коли дійсно так воно спрацьовує. На Заході набагато краще. Чому? Тому що шоу-бізнес сам по собі він окуповується. За рахунок, знову ж таки, роялті. Да? В Україні ринок, в принципі, він, знаєте, такий базарний. Тобто, заробив, накрав десь грошей, і хочеш сам себе популяризувати, ти вкладаєш ці гроші, і ти фактично ти купуєш собі ефір для того, щоб покрасуватися в телевізорі, або твою пісню, щоб покрутили на радіо. Да? Це не говорить про те, що ти цікавий для слухача або телеглядача. О, тобто це, скажімо, такий штучний так званий шоу-бізнес. В принципі, на Заході так само є такі випадки. Але в Україні цих випадків набагато більше. Чому? Тому що і низький рівень життя, і знову ж таки відсутність повертання грошей з шоу-бізнесу. А це важливо. Якщо автори не будуть отримувати винагороду, вони не будуть цим займатися. Тому що написання твору... Це ми просто про пісню говоримо, да? А для популяризації пісні треба зняти відео, замовити хорошу студію, записати в студії. Тобто це все гроші, час, і якимось чином треба повертати ці гроші. Вертаючись до початку нашої розмови, до вашої громадської позиції, наскільки мені відомо, гурт «Моторола» активно приймав участь у різних благодійних концертах у 2014 році, збирав кошти, ну таким чином збираючи кошти та відправляв на підтримку воякам АТО. Скажіть, будь ласка, а що робитиме Сергій Присяжний, якщо отримає повістку? Ну, я маю зібрати речі і піти воювати. Таким чином. Тобто я визнаю, да, що я не проявляю себе в рядах добровольців, тому що ну, мені, як нормальній людині, мені страшно. Мені страшно реально, тому що війна це для мене не є чимось таким
побутовим. Тобто це дійсно страшно, я не готовий до цього. Я вже в тому віці, коли в принципі не дуже і легко в спорядженні пробігти там певну якусь кількість кілометрів. От. Але якщо буде ситуація така в країні, що ну, ніхто крім мене, як кажуть спецназівці, треба буде збиратися і йти. Скажіть, будь ласка, от багато філософів говорять про те, що нині, взагалі, люди 21-го століття, це не тільки українців стосується, напевно, і Західної Європи, взагалі, де розвинута ринкова економіка, багато людей витрачає часу у гонитві за заробітком. Тобто бізнесмени, вони намагаються більше, там сьогодні один поверх, потім два поверхи, сьогодні iPhone 4, 5, 6 і так далі. Отак от вони говорять про те, що проблема сучасної людини полягає у тому, що мало залишається часу для себе. Як ви отримуєте задоволення, окрім музики, у своєму житті? Чи вистачає достатньо у вас часу власного для свого власного простору? Я одразу хочу сказати, що музика для мене – це не є професійна діяльність, по великому рахунку. Це все ж таки ближче до хобі, як не парадоксально це звучить. Моя професійна діяльність за останні роки, от ви мали можливість прорекламувати, тобто це і робота на радіо, і свого часу я працював близько 6,5 років в столиці на продакшн-студії, був директором студії. Тобто це моя, скажімо, професійна діяльність, яка, скажімо, приносила мені певний стабільний достаток, умовно кажучи. От. Тому на сьогоднішній день в мене найулюбленіше моє заняття – це, ну, по-перше, взяти собаку прогулятися біля хати. От. А по-друге, зібратися, піти на репетиційну базу в вільний час, коли немає там хлопців. Там в мене побудована така мінімальна студія звукозапису, і я там собі пробую якісь нові форми, якісь нові варіанти, якісь нові проекти. І у цьому, я так розумію, полягає смисл і ваше задоволення від життя? І... Смисл не знаю. Ну, не смисл, скоріше задоволення. Ні, але від того я отримую задоволення. Так. Ну, таке традиційне, певне, запитання під завісу зустрічі. Ваші плани як гурту, можливо, стосовно там майбутнього якогось матеріалу, чи готовий він? Значить, плани на майбутнє. Дуже хочеться через деякий час повернутися, знову ж таки, в Рівне і презентувати наш новий альбом номерний, який має дуже скоро з'явитися на світ. Продемонструвати декілька відеоробіт, які вже зняті, вже майже змонтовані. От. І, відповідно, намагатися реалізовуватися на 100%, наскільки дозволяє ситуація в країні, в світі. Дякую вам. Дякую вам. Якщо вам хочеться писати, пишіть. Хочеться грати, будь ласка. Щасливий не той, хто гониться за мільйонами, а той, хто займається улюбленою справою. Рано чи пізно на вас звернуть увагу. До зустрічі на телеканалі РТБ.